ефірі інформаційна програма «У фокусі». Вітаю вас у студії Юлія Стасенко. Ми працюємо у прямому ефірі і вже готові підбити перші підсумки понеділка, 10 грудня. Зимова риболовля може коштувати життя. У Верхньодніпровську зникло двоє хлопців, які пішли на річку. Одного із них знайшли вихідними у водоймі без ознак життя. Пошуки другого ще тривають. Ще один нещасний випадок стався у Кам'янському. Чоловік, який потонув, не був рибалкою. Рятувальники також не виявили слідів насильницької смерті. За однією з версій, чоловік хотів скоротити шлях та провалився на тонкій кризі. Наразі у нас температура повітря в день плюсова, і в тих місцях, де є лід, це переважно якихось заводі, де дуже незначна глибина або немає течії. Там лід ще зберігається, він є. І користуючись цим, любителі зимової риболовлі виходять і рибачать. То це дуже небезпечно, тому краще відмовитись, бо життя не вартує кілограму риби, яку ви спіймаєте. Військово-морський прапор України підняли на флагштоці біля Дніпропетровської державної адміністрації. Дніпро долучився до акції на підтримку 24 полонених українських моряків з малих броньованих артилерійських катерів «Нікополь» і «Бердянськ» та буксира «Яни Капу». Участь у заході взяли жителі міста, ветерани АТО та ООС, волонтери, працівники державних органів, а також військовослужбовці. Эту акцию поддержала вся Украина, практически все города Украины поднимают военно-морской флаг в честь поддержки наших бойцов, которые находятся в плену Российской Федерации, незаконно арестованных. Хлопці – моряки, які виконували свій обов'язок, які захищали нашу країну, знаходячись на кораблях. Їх взяли в полон, і я вважаю, що це дійсно такий акт агресії, і хлопців потрібно визволяти. Ми морська держава, у нас є Азовське море, є частина Чорного моря, і ми будемо боронити свою територію. Понад 4 тисячі квітів чекали на дніпрян під час благодійної акції «Райський сад». Виставка «Продаж домашніх рослин у горщиках» пройшла вже вдруге. За два дні небайдужі містяни викупили понад 70% асортименту. А це троянди, орхідеї, каланхої, бегонії, азалії та юки. Детальніше про мету заходу та успіхи далі вустами самих благодійників. Мама тебе поможе. Вот этот красненький или беленький? Давай беленький. Давай беленький, на. Конечно. Держи, это ты будешь, да, нести? Знакомая пришла сюда, и она уже второй раз здесь, и сказала, что тут очень интересно, и купили цветы домой. Подрастающих мальчиков нужно приучать, показывать, рассказывать, как приятно смотреть на красоту, как приятно дарить ее мамам, бабушкам и девочкам. Это с младенчества плюс нужно. Это еще и благотворительная акция. Плюс это благотворительная акция, которую мы надеемся, что все собранные средства пойдут на добрые, нужные дела. Праздники все-таки, поэтому хочется перед такими праздниками грядущими помочь деткам больным. Такое количество людей у нас со вчерашнего дня с 12 и до 9 вечера, хотя мы закрывались в 8, то есть, ну, поэтому, что мы никого, мы всем рады, конечно, все заходят пораньше и уходят попозже, но поток постоянный людей, и все счастливы, довольны, хорошие цветы, и особенно орхидеи, очень все хвалят орхидеи. Ну, вот это, мне кажется, немного сильнее, чем да, этот малыш, да, повыше. Это поставщики цветов по всему миру, которые проводят ежегодные выставки. Эти цветы являются выставочным экспонатом. И они их как бы никуда не девают. И мы их попросили в прошлом году, чтобы они их прислали нам. И они прислали их нам абсолютно бесплатно. И в этом году мы написали снова, и они снова их нам прислали. Красиво, тоже красиво. Да? В этом году мы поставили цель собрать 300 тысяч гривен сразу на два проекта. Первый проект – это центр реабилитации Апостолова для детей-сирот. Они попросили у нас медицинский кабинет, так как он не обновлялся с 97 года, и он абсолютно старый. И городская Павлоградская больница номер 4, они попросили у нас аппарат искусственной вентиляции легких в реанимацию для детей. Я думаю, молодцы. Вот аккуратненько, да, вам, знаете, для деток это всегда хорошо. Поэтому спасибо вам, что вот вы такое устроили для нас красоту. Приходите, да. Всего доброго, спасибо.
Багатофункціональний випробувальний центр ввели в експлуатацію в КБ «Південне». У ньому в режимі реального часу будуть відпрацьовувати взаємодію різних приладів ракетно-космічної техніки. У центрі встановлене унікальне високоточне обладнання, зокрема, трьохосьовий імітатор руху для моделювання польотів та лабораторна центрифуга для випробування приладів під навантаженням. Применение такого класса высокоточного оборудования позволяет значительно сократить пробные пуски в итоге. По материалам открытой печати, по западным источникам, десятки летных испытаний можно заменить электронным моделированием. Жіночий Оскар у Дніпрі. Церемонія нагородження Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття» пройшла вихідними. Відзнаку отримали представниці прекрасної статі, які досягли успіху у певній галузі. Это 11-я премия, но в Днепропетровске она проходит впервые. Все 10 лет подряд она проходила в Киеве. Но в этом году мы решили сделать исключение и провести ее в нашем славном Днепре. Критерии – это, по-перше, что эта женщина сделала для страны. Не те, насколько она гарна зовнішньо, а дійсно, яка вона берегиня, яка вона людина. Що вона може дати не тільки своїй родині, але й тим людям, які навколо. Ця нагорода є суспільною нагородою. Вона ніякого відношення ні до політики, ні до держави не має. Для когось є це стимул, для когось це є визнання, для когось є це просто радість в житті. Віслючка, кози, коні, коти і більше 200 собак, а також дикі птахи та звіри. Всіх врятували волонтери унікального притулку, розташованого в селищі Мало-Захарине Солонянського району. Про їх проблеми та потреби наші журналісти вже розповідали влітку. Але з приходом зими ситуація стала критичною. У волонтерів, які доглядають тут на перетримці за найрізноманітнішими тваринами, виникає проблема, як прогодувати це все господарство. Адже одних тільки собак тут проживає більш як 200. Щоб прогодувати усіх своїх підопічних, волонтерам потрібно щонайменше 36 тисяч гривень на місяць. 10 коней, наприклад, розповідає директорка притулку Олена Русіна, щомісячно з'їдають 450 тюків сіна та соломи. 18 тисяч гривень стоїть 300 тюків, 60 гривень тюк. А ще для повноцінного харчування скакунам потрібні овочі та фрукти. Окрім цього, конюшня потребує ремонту. Є больні лошаді з больними ногами, яким потрібно більше комфорту, більше тепла. З літа у притулку побільшало собак. На окремій кухні щодня двічі на день волонтери порають чотирилапим корм. Каші, овочі, м'ясо та хліб. Ситуація з запасом продуктів покращилася, коли залишки їжі почали віддавати шкільні їдальні. Літрів 150 готової їди ми привозимо зі школ, але остальні 150-200 літрів ми доварюємо. Ще одна проблема, що висить наче дамоклів меч, хвилюються зоодобродії. Як влаштувати тварин в надійні руки? Люди відгукуються і через сайт, і через соцмережі. Для Чарлі, наприклад, сьогодні знаковий день. Вона є в Дніпродзержинськ, в сім'ю, тобто вона буде жити в домі. Дуже складно пристраювати вже взрослих собачок, є 2 годика, вона стерилізована, довго ми шукали її сім'ю. А найкращим варіантом, упевнені волонтери, для тварин є акції, де можна познайомитися і упевнитися в тих, кому віддаєш улюбленців. За це літо, весна, осінь пристроїли більше 100 животних. Для того, щоб продовжувати пристройство животних, нам потрібно тепле приміщення. Тобто, желательно, якщо б якийсь центр нам виділив уголочок, акуратненько, з клеточками, дав шанси для пристройства. Ні хвилини спокою у волонтерів нема. Постійно потрібні і дрова, і їжа, і вільні руки. Тож знов звертаються по допомогу і сподіваються, тварини з непростою долею небайдужі не лише їм. Руслана Козиряцька, Макс Бодриченко у фокусі. Жонгляш, еквілібр і підкидні дошки. До Дніпра поспішають циркові артисти з 12 областей України, а також Фінляндії та Угорщини. На одній арені їх збере вже традиційний 8-й фестиваль «Яскрава арена». Вікова категорія учасників – від 6 до 22 років.
Надали заявок більше, ніж 500 учасників, і лише 350 були задоволені через їх рівень і через відповідність критеріям фестивалю. То всі директора державних цирків України приїжджають бути у складі журі. І вони будуть відзначати, хто достойний отримати гран-прі. Швидше, вище і сильніше. І навіть зимова погода не стала на заваді дніпровським бігунам, які долали маршрути Дніпро-Горок. Четвертий щорічний забіг, за словами організаторів, зібрав близько 8 десятків спортсменів, як любителів, так і професіоналів. Не страшні їм ані сніг, ні ожеледь, ні різкі повороти та косогори. До старту залишається більше як півгодини, але учасники забігу Дніпрогорки не втрачають ні хвилини. Хтось розминається всередині. Обов'язково треба трохи розтягнутися, не сильно потягнутися перед бігом, потім потихонечку розогрітися, потім поускорятися і ще трохи порозминатися. А хтось на вулиці, як от Світлана. Це перше змагання, в якому ми участвували, практично ще не бігаю, не розумію, чому забіг називається Дніпровські горки. Ми прийшли горки, а там Дніпро город на холмах, просто ми не знали, що ми будемо бігати. Траса тут жорстка, 3 роки ми бігаємо. 3 роки бігаю я, бігає прем'янниця, ну, в общем, в принципі, нас всі бігають. У Дніпрогорках вже четвертих за рахунком взяли участь як професіонали, так і любителі. Окремо були організовані дорослі та дитячі забіги. Олександр Бабарика, багаторазовий учасник світових марафонів, упевнений, бігати зимою без ризику для здоров'я можна легко. З правильним екіпіруванням. Одеться, ну, навіть не потепліє. Зараз термобільйо є, як би, такі технології, що одяг термобільйо, там, як-то, якусь балоньку, і її, наоборот, буде тепло. Першими 4 кола загальною протяжністю в 7 кілометрів бігли учасники, як виявилось, різного віку. Найменшому – 9, найстаршому – 69. Бегая каждый круг, мы в 2 раза поднимаемся, очень делаем большие забеги на горке. Это сегодня все участники почувствуют не раз. Конечно же, сегодня погода у нас как правильная для зимы, для декабря. Чуть-чуть мокро, чуть скользко, но мы побеспокоились о безопасности участников. Розсипан пісок, зроблені указателі по трасі. Добре посипані доріжки та спортивний азарт зробили свою справу. Перше місце серед чоловіків з результатом 26 хвилин 8 секунд виборов Артем Казбан. Серед жінок першою фінішувала Катерина Карманенко. Її досягнення – 30 хвилин 26 секунд. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських. У фокусі. І про ремонти колій та контактних мереж у Дніпрі. Усі роботи пообіцяли проводити вночі, щоб не змінювати графік руху з електротранспорту. З 10 на 11 грудня, з 22.00 до 5 ранку на перехресті Пастера та проспекту Яворницького замінять стрілочний перевід. Наступної ночі за тією ж адресою відбудеться балансування нового пристрою. На житловому масиві Тополя 3 на розвороті 21-го тролейбусу з 11 на 12 грудня демонтують контактні опори. А з 13 на 14 грудня замінять ділянку трамвайної колії на проспекті Яворницького від вулиці Гончара. І про погоду. 10 грудня – хмарна погода. Вночі без істотних опадів, вдень – мокрий сніг та дощ. По місту та місцями по області – сильні опади. На дорогах ожеледиться. Вночі та вранці – туман. Вітер північно-східний – 7-12 метрів на секунду. Вдень – пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря по місту вночі – 0,2 градуси морозу, вдень – 0,2 тепла. По області вночі – від 3 градусів морозу до 2 тепла. Вдень – від 0 до 5 з позначкою «плюс». І на цьому випуск завершено. Більше новин о 19-й. А якщо ви стали свідком подій, телефонуйте за редакційними номерами, які на екрані. Ми чекаємо на ваші дзвінки. У студії була Юлія Стасенко. На все добре!